Як ми вже повідомляли, 26 грудня президент України Віктор Янукович підписав укази про призначення нових голів райдержадміністрацій у кількох районах Івано-Франківської області. Минулої суботи голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов офіційно представив голову Галицької районної держадміністрації Володимира Бродовича та голову Городенківської районної державної адміністрації Василя Ямчука. На презентаційних заходах були присутні і наші кореспонденти. Посаду голови Галицької РДА замість Григорія Івасишина посів його перший заступник Володимир Бродович, який вже готовий працювати. У мене є величезний досвід роботи. Я був першим заступником, я тягнув, як міг, ту роботу, яку мені доручали. Для мене це не це, але як кожна людина, ви знаєте, я переживаю, я хвилююся. При роботі буду враховувати досвід свого попередника, каже Володимир Франкович, бо працювати є над чим. Є над чим працювати, ми знаємо, які у нас недоліки, ми знаємо, над чим. У нас велика мережа дуже, ця мережа мається на увазі об'єктів соціально-культурного призначення, школи, клуби, бібліотеки. Нового очільника представив голова Івано-Франківської облдержадміністрації. Він же зачитав відповідне розпорядження президента. Вийшов указ президента про призначення Бродовича Володимира Франковича головою Галицької районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Президент України Віктор Янукович 26 грудня 2013 року. А от попереднього голову Григорія Івасишина перевели в область. Тепер він займає посаду заступника директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Я переконаний, що Григорій Михайлович вже десь пережив себе на посаді районного очільника, і я запропонував йому перейти на роботу в обласну державну адміністрацію, стати заступником директора департаменту агропромислового комплексу області. І я вдячний Григорію Михайловичу за те, що він погодився працювати зі мною в одній команді. Офіційне представлення відбулось в залі засідань районної ради, де були присутні керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, територіальних підрозділів, правоохоронних органів, підприємств, установ, організацій, депутати районної ради, голови місцевих рад, священнослужителі та ЗМІ. Віталіна Запорожець, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ. Соціально-економічний розвиток та створення нових робочих місць – саме ці завдання ставитиме голова облдержадміністрації Василь Чуднов перед усіма головами райдержадміністрацій. На думку очільника області, Городенківський район і надалі повинен розвивати агропромисловий комплекс. Сьогодні агропромисловий комплекс – це єдина галузь на Україні, яка не допустила спаду, більше того, дала приріст 12%. Дала приріст по Україні. І Городенківський район, він є один з пріоритетних в цьому напрямку, який повинен розвиватись. В свою чергу, новий голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Ємчук пообіцяв покуттянам крок за кроком вирішувати поставлені перед ним завдання. Як і в цілій державі, в цілому, дуже багато є проблем, і так само і в Городенківському районі. Перший – це аграрний район, де досить потужно в останні роки розвивається рослинництво. Ми переконані, я особисто переконаний в тому, що сьогодні рослинництво без тваринництва не має майбутнього, тому що наші родючі землі на Городенківщині потребують органіки. Втім, на зустрічі – основні завдання, які стоять сьогодні як перед обласною владою, так і перед керівниками районів. Ольга Грицев, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.